В ефірі головні факти вівторка. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Сьогодні у Харкові прощалися з курсантом, який загинув в авіакатастрофі Ан-26 під Чугуєвим. Львів'янину Віталію Вільховому було всього 20 років. Він з дитинства мріяв літати. Був одним з найкращих курсантів Харківського національного університету повітряних сил і мав стати штурманом. Віталій – один з двох курсантів, які вижили після падіння літака. Однак він дістав 90% опіків тіла, тож врятувати юнака не вдалося. Попрощалися з Віталієм Вільховим на меморіалі слави у Харкові, а завтра його поховають на Львівщині. Тетяна Доцяк розкаже подробиці. Харків – меморіал слави. Зазвичай тут вшановують пам'ять загиблих у Другій світовій. Сьогодні тут прощаються з курсантом Віталієм Вільховим, який 25 вересня загинув у жахливій авіакатастрофі під Чугуєвим. Доля інколи цинічний сценарист. Саме тут, на меморіалі слави, курсанти військових вишів, в тому числі й Харківського національного університету повітряних сил, дають присягу на вірність українському народові, отримують свої перші офіцерські погони і красиві, в парадній формі випускаються з вишу. Саме так мало би бути і з Віталієм Вільховим. Але доля вирішила інакше. Він з дитинства мріяв літати, був одним серед кращих курсантів вишу. 25 вересня Ан-26, в якому Віталій разом з іншими курсантами відпрацьовував навички керування літаком, впав за 1,5 кілометри від аеродрому. Із 27 вижили лише двоє. Курсант В'ячеслав Золочевський, його прикрило флюзеляжем, і він майже не обгорів. З останніх сил рятував свого друга. Зараз він у госпіталі. Другим був Віталій. Харків'янин Ярослав Тарасов випадково став свідком падіння літака. Це сталося за кілька десятків метрів від його автівки. Ан одразу спалахнув. Із палаючого літака вибігла людина, вся у вогні. Це й був Віталій. Ми побіжали тушити цього парня, який горів. Змогли, тому що ми, коли туди вже прибіжали, там вже була, по-моєму, одна жінка і мужчина. Вони намагалися тушити його одеялом, але це все було напрасно, так. Тушили огнетушителем, змогли потушити, прийшлося зняти речі, тому що вони кипіли прямо на ньому. Врятувати Віталія Вільхового лікарям не вдалося. Він перший, з ким прощається Україна. Тіла ще 25 загиблих настільки пошматовані авіатрощею, що їх будуть опізнавати через процедуру ДНК. І тільки потім поховають. Ми від себе наполягали на тому, щоб експертизи були проведені якомога скоріше. На цьому наполягав також президент України. І нам повідомлено, що експертизи можуть бути проведені навіть в скороченому режимі до 2 тижнів, до 14 днів. Попрощатися з курсантом прийшли понад 1000 людей. Тут і родичі загиблих, і курсанти вишу, друзі, і навіть харків'яни, які не знали загиблого, але сприймають трагедію як особисту. Це був найкращий друг моєго сина. Мій син вчиться з ним на одному курсі. У них один факультет, но мой сын учился на диспетчера, а Виталик перевелся на штурмана и проходил практику. Это его лучший друг? Да. Я знала Виталика. Я не могу сказать. Я сам на цьому літаку налітав порядком 100 годин. Я хочу передати дуже батькам його велике співчуття. Тому що це дуже велика втрата. Це дуже велика втрата для всієї нашої країни. Кожен зліт повинен бути рівний кожній посадці. Ці хлопці навіки залишились в небі. Завтра з Віталієм прощатимуться у Львові. Поховають курсанта на його батьківщині у Львівській області. Рідні ще 25 загиблих хочуть, щоб їм скоріше віддали тіла їхніх синів, аби провести їх в останню путь і гідно поховати. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». Цифри по ковід в Україні знову близькі до рекордних. Вчора виявили майже на 1000 більше випадків, ніж у неділю – 3627. Але одужало теж надзвичайно багато – 1797 людей. Проте померло 69 пацієнтів.
лідер за поширенням ковід Харківщина. За добу 8 смертей і 428 заражень. Обласна інфекційка переповнена, зайняті 315 місць. Немає вільних ліжок і в радіологічній лікарні. Там із ковід лежать 97 пацієнтів, ще трьох привезуть сьогодні. На другому місці за інфікуванням Київ. За вчора 416 нових випадків, четверо хворих померли. А в Дніпрі госпітальні бази першої ланки заповнені майже на 100%. Катастрофічно не вистачає медиків. Тож у лікарнях за міжнародними протоколами додатково перенавчають фахівців. ОМОЖ наголошують, коронавірус стрімко поширюється по всій країні і стримати його може лише дотримання карантинних правил. Ви бачите, що в нас збільшується кількість людей, які хворіють. У нас більше збільшується кількість людей щодо госпіталізації. Тому дуже важливо саме, щоб ми дотримувалися правил нової реальності. І від сьогодні в Україні скасовують заборону на в'їзд іноземців, яка тривала з 28 серпня. Але Кабмін змінив умови. Зокрема, тепер громадяни інших держав повинні мати поліс страхування, який покриває лікування ковід та обсервацію. Причому виданий він має бути страховою компанією, зареєстрованою в Україні, або яка має представництво в нашій державі, чи договірні відносини з українською страховою. Тим часом у світі інфікованих вже 33 628 000. Померло 1 000 000 і майже 8 000 людей. Одужало 24 944 000. У Європі подекуди збільшується кількість нових випадків. У Нідерландах уже кілька днів фіксують по 3 000 нових хворих за добу. Уряд країни хоче обмежити туристичні подорожі до великих міст Амстердама, Роттердама та Гааги. Чехія готується до запровадження надзвичайного стану. А в Світня організація охорони здоров'я розробляє програму тестування на коронавірус для бідних країн. Уже затвердили зразки нових експрес-тестів. Вони менш точні, ніж ПЛР, але результат є вже за півгодини. Планують закупити 120 мільйонів таких тестів. А уряд Сполучених Штатів розійшли по всій країні 150 мільйонів швидких тестів. Я радий повідомити, що ми надішлемо у різні штати 150 мільйонів швидких тестів на коронавірус. Це станеться вже найближчими тижнями. Тести дають результат протягом 15 хвилин. У Нагірному Карабаху ситуація загострюється. У запеклих боях Азербайджан та Вірменія вже задіяли важку артилерію та авіацію. Обидві сторони повідомляють про втрати, знищення техніки противника та захоплення важливих позицій. Однак незалежного підтвердження цих фактів поки немає. Водночас Туреччина чітко заявила, що готова підтримати Азербайджан не лише на переговорах, а й на полі бою. Також на бік Азербайджану став Афганістан. Тим часом вірменське Міноборони вже повідомило, що турецький винищувач збив їхній літак. Проте Анкара все спростовує. А от Росія, союзник Вірменії в оборонному блоці ОДКБ, військову допомогу Єревану надати не поспішає і закликає обидві сторони припинити вогонь. Вірменія ж заявила, готова застосувати проти азербайджанців зброю широкого радіуса ураження. Тим часом і канцлер Німеччини Ангела Меркель, і американські дипломати закликають усіх до миру. Ми закликаємо обидві сторони конфлікту у Нагірному Карабасі припинити бойові дії, працювати разом з Мінською групою і повернутися якомога швидше до конструктивного діалогу. На передовій за минулу добу було 5 ворожих провокацій. Зі стрілецької зброї та гранатометів противник вів вогонь по Старогнатівці, Авдіївці, Шумам. Проте обстріли не несли загрози життю та здоров'ю українських військових, тому вогонь у відповідь не відкривали. Сьогодні на передовій поки тихо. В Італії завершилось перше засідання по апеляції українського нацгвардійця Віталія Марківа. Торік його засудили на 24 роки тюрми за нібито причетність до загибелі італійського фотокореспондента Андреа Рокеллі та правозахисника Андрія Миронова на Донбасі у 14-му. Сьогодні до зали засідань пустили родичів від деяких журналістів без телекамер. А перед будівлею суду в Мілані зібралася акція на підтримку нацгвардійця. Всі були в очікуванні, як суд відреагує на нові докази
докази щодо невинуватості Марківа, які українські, італійські журналісти зібрали у фільмі під назвою «Не в тому місці, не в той час». Але прокурори ці докази розкритикували. Реконструкцію подій назвали упередженою та авторською. Натомість адвокати Марківа наполегливо переконували долучити нову інформацію до справи. Вони також закликали суд провести слідчі експерименти на місці події. Якщо експертиза доведе, що Марків не міг бачити загиблих, його мають виправдати. Важливо, що адвокат вирішив, що цей фільм настільки цінний, що його варто долучити чи просити долучити як доказ в апеляційному суді. Я знаю, що 1 жовтня на другому засіданні суд, і там буде очевидно рішення про те, чи долучати наш фільм як доказ, і чи можливо на основі цих нових доказів відправляти справу на повторне розслідування і на повторний суд. Тим часом українська сторона робить все можливе для звільнення Марківа, запевнили у вітчизняному МВС. І нагадали, що президент Володимир Зеленський, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зустрічалися з папою Римським Франциском, президентом і прем'єр-міністром Італії і просили справедливості для Марківа. Також допомогти українському нацгвардійцю сьогодні попросив почесний патріарх ПЦУ Філарет. Він звернувся до папи Римського Франциска з проханням задіяти його авторитет для забезпечення справедливого судового розгляду справи Марківа. І наголосив, що українця безпідставно підозрюють у причетності до вбивства. І про це свідчать нові докази, отримані під час розслідування і експертиз. Натомість аргументи сторони обвинувачення спираються на російську пропаганду, зазначив Філарет. У Верховній Раді сьогодні знову намагалися внести зміни до виборчого кодексу. І знову безрезультатно. Депутати двічі спробували включити до порядку денного вже 5 зміни. Та навіть з 2 спроб голосів, аби розглянути документ про те, як провести вибори в умовах карантину, в залі не було. У «Слузі народу» вважають, що цей законопроект вкрай необхідно проголосувати, адже він має допомогти українцям під час волевиявлення 25 жовтня. Автори хочуть прямо в законі прописати карантинні правила для виборців і для членів дільничних комісій, аби убезпечити людей і не допустити спалаху коронавірусу після голосування. Незалежно від кольору зони, ви маєте прийти на виборчі дільниці у масці. Якщо у виборця будуть ознаки ГРВІ, там температура 37,2, його допустять до голосування, але голосувати люди, які матимуть такі ознаки, в окремій кабінці. Сподіваємося, що проголосують інші фракції, не тільки наша. Натомість у «Голосі» переконані, не можна так часто змінювати правила виборів. І підозрюють владу у намаганнях прописати в законі не лише карантинні вимоги, а й інші норми, вигідні лише для провладних партій. Пандемія у нас практично вже 8-й місяць в країні. І за 25 днів до виборів раптом пригадують, що треба якось врегулювати маски, антисептики, подібні речі. Це можна робити, але постановами Центральної виборчої комісії. Це ширма. А всередину закону пропонують скасувати моніторинг Національного агентства запобігання корупції, фінансових, виборчих фондів. Розгляд справи про незаконність продажу української землі так і не відбувся. Конституційний суд України переніс засідання на невідомий термін через відсутність представників президента. Позивачами у справі виступають 48 народних обранців, серед яких представники опозиційної платформи «За життя», «Свободи» та «Батьківщини». Голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко зазначила, відсутність представника глави держави під час важливого для всієї країни засідання – неповага до українського народу та ухиляння від відповідальності. Тимошенко наголосила, закон про відкриття ринку землі, прийнятий 31 березня 2020 року, повністю суперечить Конституції. Його офіційне прийняття можливе лише після всеукраїнського референдуму. Наша команда, об'єднавшися з іншими депутатами Верховної Ради, подала до Конституційного суду подання про те, щоб визнати закон про продаж сільськогосподарської землі неконституційним. Він загрожує втратою для країни найбільшого, найпотужнішого ресурса, яким володіє українська нація. Сьогодні сумна дата – 79-ті роковини трагедії у Бабиному Яру.
1941 року, 29 і 30 вересня, нацисти вбили там 34 тисячі людей. Їх обманом заманили до Бабиного Яру і розстріляли з кулеметів. За два тижні жертв було вже 50 тисяч. Загалом же за час війни у Бабиному Яру полягло до 150 тисяч українців. Як прості люди, в основному за релігією юдеї, так і військовополонені. Сьогодні у День пам'яті у Бабиному Яру представили аудіовізуальну інсталяцію, яка передає всю масштабність Голокосту. Захід відвідали представники багатьох конфесій і перші особи держави, зокрема президент Володимир Зеленський. Подробиці в репортажі Оксани Михайлової. Бабин Яр – відомий на весь світ символ Голокосту. Тут, у найдовшому та найглибшому яру столиці, лише за 29 та 30 вересня 41-го року розстріляли понад 30 тисяч євреїв, а за всі роки війни – понад сотню тисяч людей різних національностей. Тому саме тут сьогодні відкрили унікальну інсталяцію. Ці 10 колон символізують загублені душі. Ой, спи, дитя. Пронизливий жіночий голос, майже голосіння, поряд приречені дітлахи. Цими образами режисер постановки Влад Троїцький досягнув неймовірної емоції. Актори в чорному, колони в чорному, бо саме цей колір символізує забуття. Та вже давно час повернутися від забуття до пам'яті, вважає художник. Тож колони символічно оголюють. Це важливо для України. Те, що ми відновлюємо пам'ять, віддаємо должне вот этой трагедії, яка відбувалася на цьому місці 80 років тому. Колони та подіум під ними зрешечені кулями. І ці отвори від реальних пострілів. Адже до створення їх долучилися й українські спецпризначенці, відкриває секрет художній керівник меморіального центру. Всі вони розстріляні пулями того ж калібру, якими тут в 29-30 сентября були вбиті 34 тисячі євреїв, а потім в основному этим же калібром убивались люди. Але чимала роль в інсталяції саме звуку, бо тут звучать голоси з реальними іменами загиблих. Тут зібрані справді унікальний архів із 19 тисяч імен, які підтверджені імена загиблих у Бабиному Яру. Цей матеріал записаний протягом довгого часу голосами різних людей. Звук лунає із простріляних колон, а ще під подіумом стоїть цілий орган, який додає потужності. Ось тут саме серце інсталяції, саме в цьому місці найкраще чути голоси, які лунають із колон, але здається, що вони всюди сущі. Штейман Сара, 13 років. Загалом над інсталяцією працював великий творчий колектив України, Ізраїлю, Великої Британії, США. І це лише частина того, що приготували творці з меморіального центру. У планах чимало важливих кроків, головний із яких – будівництво на теренах Бабиного Яру, найбільшого музею Голокосту в Східній Європі. В этом месте уже давно, уже много лет пытаются построить здесь мемориал. Я думаю, что это очень важно. К сожалению, постоянно какие-то препятствия. И я надеюсь, что это будет скорости построено. Люди должны не забывать, что произошло здесь. Це має бути в пам'яті усіх, незалежно від національності чи віросповідання. На цьому місці, я б сказав, священному місці, загинуло дуже багато різних національностей. Ми повинні шанувати їхню пам'ять, щоб ніколи цього вже терору не відбувалося в житті нашого українського народу. Пам'ятати задля того, щоб ніколи не повторити. На церемонії відкриття глава держави, спікер парламенту і прем'єр, дипломати, благодійники, представники громадських організацій. І саме у їхній присутності уряд та меморіальний центр Бабин Яр підписали меморандум, який сприятиме належному увічненню трагедії. Це один із перших меморіалів в Україні світового рівня, і як і в будь-якій країні, вони створюються разом із державою, у співпраці з державою, тому ми раді, що ми підписали меморандум про співробітництво і будемо працювати пліч-о-пліч з державою в розбудові меморіалу. А відкрита інсталяція – один із кроків до головної мети. Тож усі охочі можуть прийти сюди 7 днів на тиждень цілодобово і теж повернутися від забуття до пам'яті. Оксана Михайлова та Микола Зуценко. Факти ICTV.
На Закарпатті завершують ремонт важливої туристичної дороги, яка веде до Синевирського озера, водоспада Шипіт і полонини Боржава. Цей шлях капітально ремонтували 40 років тому, тож там були буквально яма на ямі. Тепер же дорога рівна і безпечна, тішаться як місцеві жителі, так і туристи. Репортаж Світлани Ковбуці. На Закарпатті ремонтують гірську дорогу, що з'єднує Воловецький та Міжгірські райони. Капітального ремонту тут не було ніколи. За останні років 40 лише латали ями. Шлях був розбитий вщент. Машини ламалися, туристам долати його було непросто. Тепер ця гірська дорога має ідеально рівне покриття і вражає красою. Вона змінює життя цього краю, бо веде до багатьох туристичних зон. Місцеві кажуть, відпочивальників тут уже побільшало. Шляховики дорогу Нижні Ворота Міжгір'я називають складною через рельєф. Тут багато перевалів та поворотів, вона пролягає поміж гір, біля річок та потічків. Нині цей звивистий шлях виглядає просто неймовірно, кажуть туристи. Повертаємось із Синевира, дорога дуже ідеальна, нам сподобалось. Можна туди доїхати і повернутися назад без перешкод. Ми дуже задоволені поїздкою. Ремонтувати цю високогірну дорогу розпочали 4 роки тому. Тоді грошей вистачило, щоб зняти старе покриття, розрівняти і прокласти нижній шар. Роботи відновили кілька місяців тому. Протяжність шляху майже 45 кілометрів. Ремонт поточний, середній. В цьому році ця дорога привелася вже абсолютно до ідеального стану. Кошторисна вартість об'єкту складає порядка 450 мільйонів гривень. Гроші були виділені з державного бюджету в повному обсязі. Покриття має 3 шари, понад 30 сантиметрів завтовшки. Це такий собі міцний дорожній пиріг. Гарантію підрядник дає на 5 років. Якщо виникнуть дефекти, усуне їх своїм коштом. Спочатку ми укладали 15 сантиметрів з ЧПС як основу, потім викладали вирівнюючий шар, а вже потім в кінці фінішний шар – це є щема, щебнева мастиковий асфальтобетон. Ця технологія виправдала себе у Європі. Асфальт із підвищеним вмістом бітуму, який менше залежить від зміни температур, має найвищу жорсткість і не дає покриттю деформуватися. Його щільність значно вища, ніж у звичайного асфальтобетону, і він набагато краще працює в верхніх шарах, не пропускаючи воду. Підрядники приводять у порядок не лише дорогу, а й мости. Їх на шляху 8. Наразі вже йдемо до завершення всього. Тільки тротуар і закінчуємо підпірні стінки будувати. Місцеві нарешті тішаться. Ям немає, транспорт не ламається. Доїхати до Міжгір'я, до тих пам'яток, які там є туристично, стало набагато легше. І та дорога, яка займала, наприклад, з Ужгорода до Міжгір'я, це було 3 з чимось години, а тут за 2 години ми спокійно приїхали. Ну, просто для задоволення стала дорога. Усі роботи тут обіцяють завершити до кінця року. Місцеві сподіваються, що шлях до туристичних перлин Карпат таки служитиме не один рік. Захотіли заїхати на полонину сюди подивитися. Бачили фотографії, просто шикарні види. Водитель має дивитися на дорогу, але ця красота просто от забирає взгляд, і на дорогу стараєшся не сильно дивитися. От по сторонам, да, ну дорога шикарна. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти», ICTV. Україна багата на талановитих письменників. У нас є автори нічим не гірші за всесвітньо відомих Шекспіра, Дікенса, Чехова чи Толстого. Зокрема, Іван Карпенко-Карий. Сьогодні 175 років від дня його народження, а п'єси видатного драматурга досі не втратили актуальності, розповідає Олена Астахова. Через пандемію коронавірусу та карантин Ганзя не йде до нас. Тому ми йдемо до Ганзі. П'єса «Ганзя» на сцені вперше з 1902 року, причому у виконанні студентів-акторів. Твір Івана Карпенка-Карого призабули на батьківщині, а дарма. Він дуже любив цю п'єсу, а його не зрозуміли. І ми вирішили, щоб от зараз його почули, зараз його зрозуміли, тому що ця тема дуже болісно зараз відгукується в нас сьогодні. Дія розгортається в Україні у період руїни у 17 столітті. Красуню Ганзю то дарують, то крадуть. В основі все ж таки, ну, саме Україна, яку польська частина, турки хочуть, всі її хочуть. І
а їй від цього не дуже добре. Місце дії у Карпенка-Карого можна перенести в сучасні офіси, будинки і квартири. У п'єсах знайдете компроміс і брехунів, бюрократів, ницість і становлення людської гідності, жадібність і здирництво. Людина, яка за рахунок грошей, за рахунок втратила повністю всій моральний облік, своє людське ставлення до оточуючих і це все. Це є проблема на сьогоднішній день? Одна із проблем. Пан, які люди понаставали, чортові душу продасть, аби гроші. Справжнє прізвище Карпенка Карого – Тобілевич. Він з 14 років працював у поліції. Бачив там багато людських доль і характерів. Дослужився до пристава, але навіть тут допомагав українським просвітянам. Він вважав, що українізація – це все ж таки той шлях, яким має йти. Був членом цього гуртка, працюючи в поліції. І ось саме за те він фактично і поплатився. Його відправили на заслання в Росію. У ці роки помирає його перша дружина та п'ятеро із сім'ї. Ми дітей. Царський уряд втратив поліцейського пристава Тобілевича, а Україна зіскала драматурга Карпенка Карого. У засланні Карпенко Карий написав кілька п'єс. Його українці нарешті отримали характер, а в театральних творах до нього були здебільшого опереточними та етнографічними персонажами. Писав українською, причому бездоганною. Знаходитись в супротиві, коли забороняють твої п'єси через все, що було проти української культури і мови, це виклик. Ми сьогодні маємо ставити собі виклики подібного гатунку. Багато хто зазіхає на наші права, на нашу землю, а ми не можемо нічого протидіяти, тому що ми не знаємо, хто ми такі, а треба знати. Студентам подобається Ганзя. Вони відчули в п'єсі своє українське, а значить цінуватимуть і поширюватимуть це відчуття. Іван Даркович, найшиє. Олена Астахова, Алла Заманська, Володимир Коваленко, Юрій Грядовкін. Факти ICTV. І далі Наталія Луценко розкаже про спорт. А факти з вами знову побачаться о 21:05.